Из Литви з любов'ю. Напередодні у Вільнюсі Україна підписала двосторонню угоду про безпеку із Латвією. Так, саме із Латвією. З Литвою, вибачте за тавтологію, роботу у цьому напрямку майже закінчено. Україна та Литва погодили ключові пункти двосторонньої угоди з безпеки. Ця подія непересічна. Гарантії безпеки – це юридичний документ. Желание, оно ж как? Сегодня есть, завтра нет. А чтобы это желание имело институциональное воплощение, вот для этого и придумали формат вот этих соглашений по гарантиям безопасности, для того, чтобы на их основании страны помогали в случае повторной эскалации. Тобто наявність такого договору зобов'язує виконувати прописані умови. Всегда найдутся в каждой стране политические силы, которые скажут, зачем вы это делаете, на каком основании. А вот сейчас у нас есть договор о гарантиях, поэтому он и есть. Латвія – це далеко не перша країна, із якою Україна має схожі угоди. Першою країною, яка зважилася на такий крок, стала Велика Британія. Я радий, що першу угоду на виконання домовленостей групи семи ми уклали саме зі Сполученим Королівством. Далі були Німеччина, Франція, Італія та Канада. А загалом країн, які підписали угоди, налічується понад 30. На сьогодні приєдналося ще майже 30, але саме Британія перша із двосторонньою безпековою угодою. Із кожної з цих країн можуть бути різні договори, але насправді деталі не дуже відрізняються. От зараз в Україні ці договори, вони з'являються один за другим, і це важливо, що, по суті, це формує основу для вот этого періоду проміжуточного, давайте так, до того, як Україна буде в НАТО. Загалом усі угоди про безпеку можна вважати напівпровідником до Альянсу НАТО. Это временный промежуточный этап, необходимый для того, чтобы все-таки страна могла спокойно идти в НАТО до завершения процесса. Вороги України інтерпретують ці угоди по-своєму і називають їх безперспективними. Але це не так. Это не отменяет нашего пути в НАТО. Это важно, как и не отменяло бы получение статуса страны основного союзника или партнера США вне НАТО. Прийняти Україну в Альянс зараз неможливо через низку об'єктивних причин. За время повномасштабной войны взять Украину в НАТО, это означает, что каждое государство должно отправлять своих солдат, что будет не нравиться избирателям, а мы понимаем, что все страны НАТО – это все демократии, там нет авторитарных стран. А ось зобов'язатися усіляко підтримувати – це оптимальна альтернатива на даний момент, і у Європі це розуміють. Если Украина проиграет, война в Европе будет через 6-10 лет, Россия нападет на Европу. Так, угоди із безпеки можуть не вражати. І, наприклад, та сама Латвія надаватиме Україні військову допомогу на 0,25% ВВП щорічно. Це небагато, зате стабільно. Дійсно, це небагато, тому що все-таки ВВП країни не дуже велике, але все-таки підчеркну, що обов'язки вот эти прописані. Что да, это 0,25, да, это не бог весть что, но с другой стороны, мы же тоже должны понимать каждую страну. Крім цього, Латвія бере на себе 10-річні зобов'язання щодо підтримки України в кіберзахисті, розмінуванні та безпілотних технологіях. Заключною фазою підписання угод між Києвом та Ригою стало виділення Латвії військової підтримки на суму 112 мільйонів євро на цей рік. Своїми діями Латвія, як і інші країни-союзники, наближають Україну до Євросоюзу та НАТО.